того ремонтні були роботи отут. І стояло все. Даже камери стояли. Це тільки що торгувати, і все. І то
Вся Бежать торгує. Цей спиртзавод відкрили, Боже, вечором такий дим, де чорний звідти просто. Бо вечором вони щось, ну, днем не працюють, наверно, то що дихати цим. А на вечір так. Вихлопи такі, що... Ми коли з Аліною приїхали, були поступати, та й з нами був Іни мій дядько Саші, чоловік, оцей, кривий Сережа. А цей, а потім на следующий раз ми приїхали...